Добрий вечір. В ефірі «Тема дня». Ми з Ольгою Рибак працюємо для вас наживо. У Хмельницькій обласній дитячій лікарні завершується капітальний ремонт гематологічного відділення. Як зміняться умови і можливості для лікування онкохворих дітей у оновленому відділенні, з'ясовуватиму з Оленою Мовчан-Вернедуб, завідувачкою гематологічного відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні. Вітаю. І з Наталією Гудик, волонтеркою Хмельницької обласної філії Міжнародного благодійного фонду «Небайдужі люди». Вітаю вас. Ви, шановні глядачі, теж можете долучатися до нашої розмови та ставити свої запитання телефоном. Отже, пані Олено, яка ситуація з онкозахворюваністю у нашій області наразі? Ну, если говорить о свежих случаях, допустим, за 2019 год, то мы уже на сегодня имеем 9 свежих случаев онкопатологии. А за 2018 год эта цифра составляла 16 человек. За 2017 год 14. Больше всего у нас было в 2015 году, это 25 свежих случаев. Ну, а вообще на диспансерном учете состоит 86 детей. Но это те дети, которые проходят химиотерапию, которые находятся в 5-летней ремиссии, которые вообще уже, собственно говоря, выздоровели. Какого века это дети? От 0 до 18. В статистике это так. И распределяется по веку, как больше старших, молодших? Ну, больше дети до 6 лет. Я до чого це питаю, бо маленькі діти, вони зазвичай з батьками, з одним з батьків чи з кимось з родичів знаходяться у відділенні, тому це теж важливо. Пані Наталю, от з вашого досвіду спілкування з батьками хворих дітей, які можливості лікування вони використовують? Лікуються в обласній лікарні чи шукають якісь інші можливості? Ну, всі батьки якби по-своєму реагують. Взагалі звертаються наразі в обласну дитячу лікарню, звертались в обласний онкодиспансер. Куди посилають лікарі? Ну, де діагностують? Якщо діагностують десь в області, посилають буває і в обласну онкологію, буває посилають, що в дитячу обласну лікарню, в гематологію. Це вже як кому пощастить. Ну, взагалі дуже проблема з пізньою діагностикою насправді. Дуже серйозна проблема, тобто до Олени Валентинівни діти наразі деколи попадають вже в такому важкому стані, що дуже важко і діагностувати, і призначити лікування, і вилікувати ту дитину потім. А чого так відбувається, пані Олено? Ну, я хочу доповнити, що... Почему этот мы проблему поднимали 2 года назад с Наташей? Потому что действительно у нас отделение было очень маленькое, на одной базе было 2 отделения. Ну, кто помнит, я просто не хочу повторяться, всего 5 палат, 1 манипуляционная на 2 отделения. Конечно, наплыв больных детей с лейкозами, с солидными опухолями. Когда родители приходили, видели такие условия, конечно, их естественное желание, такие плохие условия, разве нам тут помогут? Мы поедем за кордон, мы поедем в Польшу, мы поедем там, в Турцию, в Италию. И начинается сбор денег. А это не просто деньги, это сотни тысяч евро. И мы подняли эту проблему, что так не должно быть. Область достаточно большая и богатая. Почему у нас в Хмельницкой области не может быть современного отделения, где лечатся самые тяжелые дети в области? Самые тяжелые дети в области, и по прогнозам не очень хорошие, особенно сейчас, когда мы взяли проводить химиотерапию у детей с солидными опухолями. Допустим, если при наших заболеваниях гемобластозах мы даем 75-80% излечиваемости, длительных ремиссий, то при солидных опухолях цифра очень грустная, 50-55%. То есть вы представьте, из 2 детей один вылечится, один не вылечится ребенок. И, конечно же, проблем было очень много. Сейчас как мы решаем эту проблему? Главное заподозрить пораньше опухоль. Если гемобластозы, мы достаточно сами уже диагностируем их тут, пунктируем, смотрим под микроскоп, отправляем на верификацию в Ахмадет. А если солидные опухоли, мы тут же связываемся с 301 кабинетом Национального института рака
И в телефонном режиме по электронке пересылаем им КТ-снимки и направляем их на биопсию. Ну, то есть разворачиваем весь процесс первичной диагностики. Але якщо батьки таку ініціативу проявляють поїхати в іншу країну, в інше місто, ви не заперечуєте? Вони мають право? Нет, они мают, да, они мают право. И никогда мы не отговариваем. Мы всегда говорим, вы решайте, пожалуйста, на семейном совете, как вам поступить. Мы можем вам предоставить то-то, то-то, то-то. Но я выходят через ваших возможностей на той час, когда это произошло. Допустим, при лимфобластных лейкозах мы говорим, что мы достаточно хорошо владеем химиотерапией, у нас достаточно хорошее финансирование, все препараты есть. И умирают дети как у нас, так и вот недавно и влюбленный ребенок умер, несмотря на то, что поехали от нас, надеясь, что там им помогут больше. Выживаемость. И у нас выживают дети, у нас за 15 лет, вот в этом, в 20-м году будет 15 лет нашему отделению, у нас около 150 человек, которых мы вообще спасли на область. И у нас есть спасенные дети, и там есть. Так что никогда мы не отговариваем, вот больных это их личное дело. Не мають права обирати. Да, однозначно. Єдине, що ми якби от з боку волонтерів, так, так. Ми, коли відбувається збір коштів, ми все-таки переконуємо батьків писати правдиву інформацію. Тобто не писати в мережах, що нам тут не можуть допомогти, якщо можуть допомогти. І якщо дійсно допомоги нема, наприклад, пересадка кісткового мозку, яку не можна від нерідного донора, вона потрібна за кордоном. То да, дійсно, ми розміщаємо інформацію, ми допомагаємо її поширювати. Деколи залучаємо телебачення, от, професіоналів, от таким чином. І так отримують допомогу людей? Ну, отримують, так. Ну. Пані Олено, а в нашій області, у Хмельницькій, існують якісь ще державні лікувальні заклади, установи, де лікують онкохворих дітей, крім вашого відділення? Да, ще є онкодиспансер, в котором є палата, где ну, проходит терапию, первичную диагностику дети с солидными опухолями. Угу. Вот, но это единственная у нас область, где дети находятся вместе с взрослыми. И я думаю, что эта проблема вскоре будет це решена. Не, так не повинно быть. Нет, это нет ни в одной области. З якого року в обласній дитячій лікарні існує гематологічне відділення? Ну, как такая отдельная структура, это с 2005 года образовано. А до этого мы были в составе ревмоотделения. Там было 10 коек, у нас было 3 палаты, 2 бокса и 1 общая палата на 6 человек, 6 человек детей и 6 человек мам, в общем, 12 человек там находилось и 2 бокса. А с 2005 года... Вы уже самостоятельное отделение. Да, ну тоже как самостоятельное отделение, но на базе мы были вместе с неврологией. Общая база у нас. Территориально общая база, общие, мы помещения с ними делили. И там тоже дети социальные, все-таки ну, неврологические. Это не очень было удобно. Как я говорила на початку, наразі завершується капітальний ремонт гематологічного відділення. А розпочався цей ремонт влітку минулого року. Там побувала наша колега Тетяна Ворожцова. Я пропоную переглянути сюжет. Теплі кольори, світлі палати та сучасне обладнання. Так зараз виглядає відремонтоване гематологічне відділення Хмельницької обласної клінічної дитячої лікарні. Криша перекрита, отоплення. Дах перекрито, опалення, навіть зволоження є. Збудовано спеціальний бокс, асептичний з позитивною вентиляцією, де ми плануємо лікувати найскладніших пацієнтів. Зроблені блоки у нас у відділенні, збудовані на блочній системі, на 2-3 палати, окремий туалет і душова кабіна. Душова. За проєктом у відремонтованому відділенні передбачено блок інтенсивної терапії, окрема кухня, кімната для навчання, а також кімната, де відбуватимуться зустрічі з батьками. Зараз у відділенні гематології перебуває 7 онкохворих дітей. 5 з них отримують підтримуючу терапію амбулаторну. Умови перебування у гематологічному відділенні батьків пацієнтів не задовольняли, каже ініціаторка ремонту відділення Олександра Наухова. 2 роки назад ми перебували на лікуванні з дитиною. Звичайно, умови були
важкі, але дякуємо, що звернули на нас увагу, виділили кошти, зараз робиться ремонт відділені. І надіємося, що дітки, які зараз перебувають на лікуванні, будуть мати відповідне лікування і умови. Це окреме відділення, є окремо палати, санвузли, буде кімната для дітей, де вони зможуть перебувати, ігрова кімната, де батьки можуть з дітками бути. Загальна вартість капітального ремонту разом із новим обладнанням – понад 10 мільйонів гривень. Частину з них освоїли у 2018 році, каже заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Наталія Федів. Загальна вартість будівельних робіт згідно проектно-кошторисної документації – 8,5 мільйонів та ще плюс оснащення обладнання. І в цілому це 10,5 мільйонів гривень. У 2018 році було освоєно 4,8 мільйона гривень на будівельні роботи і 643 тисячі на закупівлю обладнання. Сюди входила закупівля дихальної апаратури та побутової техніки для відділення. Сьогодні монтують, влаштовують двері. Було в свій час замінено і вікна частину, і всі повністю підоконники. Залишилося підлогу упорядження провести, це лінолеум місцями, а в деяких кабінетах це плитка обліцювальна. Встановити необхідно ще сантехнічні прилади. Взагалі-то вже практично будівля готова для того, щоб відділення могло перейти і дітки лікуватися в новому відділенні. На сайті «Прозоро» у договорі з виконавцем робіт був зазначений кінцевий термін виконання робіт 31 грудня 2018 року. Пані Олено, роботи продовжуються. Чому затримались? Я не можу вам точно сказати, чому задержались роботи, але, видимо, це зв'язано, ну, як я не строїтель, але мені об'яснено було, що не думали перекривати кришу і міняти отоплення. Ну, когда строители пришли и посмотрели, в каком состоянии находятся вот эти центральные сооружения, то было принято решение, ну, я считаю, что оно абсолютно правильное, что ремонт задержать, но перекрыть крышу и поменять полностью отопление в отделении, канализацию. Это, ну, основное, трубы должны так, быть нормальные. Так, бо да, тепло должно быть. Косметичный ремонт – это одне, а капитальный ремонт – это інше. А с какого року існує Хмельницька обласна дитяча лікарня. Так, щоб розуміти, скільки це часу. Ну, в общем, мені здається, 65-й рік, да, якщо я не помиляюся, так? Десь більше 10 років ми празднували 50-ліття лікарні. Ну, більше 40 років цей корпус. Оцей, да, корпус, так? Этот корпус. Тобто за цей час уже, напевно... Ну, морально устарівше все. Та й фізично, напевно. Фізично. Я зрозуміла. Пані Наталю, а ви як активістка, як представник, волонтер, волонтери взагалі і небайдужі громадяни, інші, контролювали взагалі, як відбувається цей весь процес будівництва, як там все використовується, чи належним чином, чи за призначенням? Ну, звичайно, вже на момент формування тендерної документації. Наприклад, я просто за освітою від будівельник. Самого початку, так? Так, да, я будівельник. О, то ви професійному, да, ви контролювати. Професійному, да, дивилися тендерну документацію, що вони, коли проект робився, ми з Оленою Валентинівною їздили до проєктантів, узгоджували, які мають бути приміщення, які переплановували, вирішували, отут так, а тут сяк, тут звідти зайти, тут вийти. Тут дітки мають сидіти їсти, тут мають гратися, розумієте? Це просто, це проєкт нашого серця, не просто, це нам байдуже, лиш би там стіни були рівненькі і гарненькі. Це дійсно мало бути комфортне приміщення для перебування, лікування дітей. От, і під час заходили, дивилися, як, що роблять, чому затримка. Звісно, що ми слідкували за всіми, переживали, хвилювалися. Я хочу дополнить, так, що Наташа ще і мама онкохворої дівчинки, яка, на жаль, зараз не з нами, тому вона, як ніхто другий, знає, які повинні бути требування к цьому відділенню, що потрібно дітям, що потрібно родителям. Допустим, ми не планували робити общую палату, а Наташа сказала, що діти, які хорошо себя чувствуют, и мамы, они с удовольствием находятся в такой просторной палате, да, так, в просторной палате и общаются, и мы сделали
поставили такую палату, ну, довольно просторную, большую, учли это. Но любые нюансы, вот где раздеться родителям, посетителям, дизайны, какие должны быть туалеты, кровати, мы все, я до сих пор вожу мам, вот что вы предложите, как вам лучше, как вам будет удобнее. Обязательно должен какой-то совместный быть разум, и все учитывается. Допустим, если манипуляционную мы делаем, мы приглашаем манипуляционных сестер, и они нам рассказывают, как им удобно, как им лучше, что. Кроме того, у меня же очень много больных лечатся за кордоном, в том числе большая помощь у меня была от моего папы, который я начинала лечить девочку Милану, потом они уехали в Лодзь, в Польшу. И он мне буквально очень много помогал фото и видеоматериалами по дизайну, по оснащению манипуляционных палат интенсивной терапии. Потом есть у меня больные, которые проходили терапию в Турции. Они тоже мне скидывали все фото. Мы абсолютно все учитывали, потому что эти ДБНы, державные будивельные нормы, они так довольно тоже не новые, не сучасные. Да. А найти, вот, допустим, как оборудовать и какие материалы должны быть в асептическом боксе, это вообще нереально. Я звонила в Национальный институт рака, врачам, вот как у вас, и все это учитывалось, по крупицам все собиралось. Когда мы дошли до пола, сначала планировали, мы туда будем делать плитку там, а мне сказали люди, что нельзя плитку, там есть щели, швы, и в этих швах селится в основном флора, и поэтому в таких отделениях, как наше, гематологическое, где лежат дети иммуносупрессивные, это недопустимо. Вот. Но хорошо, что нашлись люди, и, собственно говоря, нам это посоветовали. И оказывается, такой европейский стандарт, есть такое специальное покрытие, оно, конечно, очень дорогое. Это покрытие противошумное, антибактериальное, не скользит. И мы нашли по Украине, и приехал поставщик, и уже вот на днях мы с ним встречаемся, выбираем и цвет, и там, как мы будем его стелить. Оно специфическое, заходит на 10 сантиметров на стену. То есть я хочу сказать, что мы, как могли, я, врачи, медсестры, волонтеры, все батьки, все объединялись, да, все усилия, и мы, как могли, максимум стянули в это отделение всех идей, материалов. Да, стены у нас абсолютно, там краска такая, что моется, моется буквально санитарно водой. Санитарно-гигиеничные нормы. Все нормы, да. Асептический бокс должен иметь, положительную вентиляцию на выходе. Это тоже мне сказали врачи с Национального института рака. Мы переделывали, ставили дополнительную вентиляцию туда. Вот. Я хочу сказать и поблагодарить всех строителей, организаторов. Хочу отдельное спасибо сказать Игорю Дмитриевичу Ватичу, который, собственно говоря, он учел все наши пожелания без всяких споров. И все было внесено в проект, и все сейчас реализуется, и деньги, слава Богу, есть. Понимаете, это очень большая удача, очень большое счастье, и я думаю, что это отделение будет лучшее в Украине. Ми перед ефіром з вами згадували, що ви в цій студії були в 17-му році, в листопаді 17-го року. І тоді ви говорили про необхідність вирішення певних питань стосовно умов лікування онкохворих дітей саме. Ви, пані Олена, і ви, пані Наталя, як вважаєте, ви так ще не згадували про ці проблеми, можете сказати, які вони, от зараз нам нагадати, так? І потім скажете, чи є сподівання, що всі ці проблеми будуть вирішені в результаті оцього капітального ремонту? Ні, що там було? Навіть не сподівання, а все вирішено. Що тоді вас хвилювало найбільше? По-перше, очень мало было палат самих, 5 палат маленьких. Один скільки санузел на одного пацієнта, я не знаю, там квадратних метрів, як там воно? Наташа, може, не підскажеться.
Та там палати по 12 квадратних метрів, там четверо людей. Розумієте, там дітки не тільки маленькі з батьками лежать, а дорослі. Тому що дитина, яка сутками на хіміотерапії, так, вона потребує догляду суточного і потребує мами або тата в крайньому разі. От. Ну, і тому дітки перебувають всі з батьками, без винятку. Тільки ну, дуже дорослі, дуже самостійні, або кого зовсім нема з ким бути. От, тільки самі і так вже доглядають за ним медперсонал. Це тому, важлива обставина, щоб було простір. Так, бо... так, ну два ліжка, виходить, на тих 10 квадратах чи 12, і двоє дорослих, двоє дітей. Уявляєте, да, що робиться так в палаті, що дихати нема чим. Потім те, що відділення було прохідним двором, то що там знаходились дітки зовсім іншою патологією. І це гематологічне, неврологічне, ті туди-сюди ходять, розумієте, інфекція, вона просто... Вона так категорично не повинна бути присутня в відділенні. Це ізольоване має бути відділення. Не було боксованих палат. Взагалі дуже багато інтенсивної терапії. Дітей яким чудом, якимось, не знаємо, способами, дивними способами доставляли в реанімацію. На покривалах там. І це, ну, це ужас. Ага, а як із гігієнічними процедурами? Там було де? Один туалет був на два відділення. И одна манипуляционная. И понимаете, когда мы проводим химиотерапию, полихимиотерапию, она летучая, маленькая палата, и если двоим проводить, есть такие цисплатин, там метотрексат, они очень испаряются, у нас он весь на губах. А. Вот. А сейчас у нас есть условия, допустим, изолировать ребенка с мамой, и они уже одни, в палате той же интенсивной терапии, уже не приносится вреда другим детям. Ну, каждый же ребенок должен свою химию получить, так, а не так еще понюхать у соседа. Пані Олено, чи були такі випадки, коли ви, розуміючи, що могли би допомогти в інших умовах, при інших обставинах, не змогли цього зробити саме от тому, що... На жаль, були. Был один случай, который, ну, плохо очень закончился. Не могли направить в Ахмадет, не брал Ахмадет. Эта проблема у нас, я думаю, что мы решим эту проблему. Вот, ведь для чего мы это все делали? Чтобы проводить мощную химиотерапию, которую мы до этого не проводили. Высокодозованную? Да, высокодозованную. Сейчас же почему мы даем 70-80% выживаемости? Потому что на ранних этапах диагностики мы сейчас можем с помощью референтной лаборатории Ахмадета четко рандомизировать детей по группам риска. И получается, что у нас каждый второй ребенок с гемобластозом имеет высокую группу риска. Это не приговор, это просто ребенок должен получить другую химиотерапию, которую мы в тех условиях мы не могли проводить. Его, эту терапию только проводил Львов, и проводит Львов, и Киев Ахмадет, ну и Национальный институт рака. Сейчас уже я планирую, вот у меня на март и на апрель запланированы поездки, чтобы, значит, предбаты и такой европейский опыт, и опыт больницы гематологической клиники во Львове и в Национальном институте рака. И у нас есть больные, которые имеют высокие группы риска, и мы планируем провести эти блоки у нас в новом отделении. Там нужна специфическая аппаратура. Обладнання, до речі, буде закуплено? Уже закуплено оборудование. Ну, как уже говорила пані Федєв, до 18-й год было освоено 5 400 000, и в том числе на аппаратуру. Для палаты интенсивной терапии мы купили современный аппарат неинвазивной вентиляции легких, там 5 режимов. Германский аппарат, ну, немецкий аппарат, так. Приезжал к нам инженер, просто, ну, чудо техники. И в прошлом году мы приобрели монитор пациента, производство Южная Корея, там тоже очень много показателей, это все идет в палату интенсивной терапии. Но я хочу еще сказать за то, что у нас в области есть такой аппарат «Архитек»,
Это автоматический биохимический анализатор, который может определять концентрацию любого вещества. Но у нас не было реактива. Благодинным организацией нам были закуплены эти реактивы. И мы можем определять вот этот высокодозный метотрексат. Почему мы его не проверяли? Потому что мы, допустим, 2 грамма на квадратный метр проводим, а 5 граммов мы не могли. Нам надо постоянно мониторировать, как выводится этот метотрексат из крови ребенка. Сейчас у нас есть эта возможность, есть у нас этот аппарат на станции переливания крови. Главврачом будет выделен пост, и мы эту проблему решим. Такое питание. Будет операционно? Операционно? Да. В новом корпусе будет. Да. Да, в новом корпусе будет хирургия, и там будет операционно. На жаль, час добігає кінця. Ще можна було ставити запитання, бо насправді громадськість має знати, що відбувається, да, чого очікувати. А нашим шановним глядачам я нагадую, що сьогодні ми говорили про те, як зміняться умови для лікування онкохворих дітей у Хмельницькій обласній дитячій лікарні після завершення капітального ремонту гематологічного відділення. Дякую вам за увагу. Слухайте тему дня у радіоверсії. До побачення.